Наскільки відновлення американської допомоги для нас є стратегічно важливим? Що ви з цим пов'язуєте, з цим, так би мовити, кроком Вашингтону? Цей крок Вашингтону, на мою думку, дозволяє остаточно зламати хід цієї війни. Ми думали, що ми його зламали рік тому. Вже здавалося, що Росія неминуче програє і немає шансу для них відновитись і відновити будь-які наступальні операції. Але через затримку американської допомоги 4 місяці принаймні була ця затримка. Росіяни знайшли можливість скористатись цим їхнім вікном можливостей до відновлення допомоги. Вони, можливо, сподівалися на більше. Але зараз відновлення цієї допомоги, ми не знаємо, чи це остання допомога в такому вигляді. Я думаю, особисто я думаю, в такому вигляді, саме в такому вигляді, це останній такий пакет, потім буде інші варіанти. Тобто цей варіант вже, можливо, вичерпує себе от в такому вигляді допомоги, але це важлива допомога на суттєву перспективу, ну, принаймні, оборонні підприємства Сполучених Штатів будуть працювати 2 роки на цих грошах. І за ці роки можна, за цей період, принаймні рік, можливо, більше, можливо, до 2 років, можна зробити таку ситуацію, коли кожен тиждень, кожний місяць буде наближати Росію до поразки, а Україну до перемоги. От якщо таке буде створено, це буде означати, що Росія сама проситиме миру на вигідних для нас умовах. Тобто, пане Олексію, я розумію, що російське вікно можливостей на фініші, так би мовити, да? А наше відкривається. Я правильно так можу сказати? Саме так. І росіяни дуже поспішають використати це вікно можливості, яке для них закривається, для них несподівано, мені здається. Вони очікували, що воно буде відкрите аж до виборів президента Сполучених Штатів. Але зараз вони дуже поспішають, їм потрібні території, щоб поставити там російський триколор, і їм потрібні захоплена західна зброя, щоб показати її десь на параді на Червоній площі під час цих їхніх побєднебесних заходів. Зараз вони дуже поспішаються, видно, тому що вікно можливості для них відкривається, але для нас закривається, але нам ще треба збагнути, де те вікно і як їм найкраще скористатися. А на ваш погляд, Росія може використати свою, так би мовити, позицію сильного під час переговорів в Швейцарії? Я маю на увазі, звісно, Росію представлятиме скоріше Китай, напевно. Але мені цікаво, ваш прогноз, якщо саме так буде представлятися сучасна ситуація, то чи будуть рішучі і сильні наші західні партнери саме в тому, щоб жорстко відстояти позиції України? Наші партнери, вони достатньо жорсткі, але вони відстоюють не тільки інтереси України, вони взагалі відстоюють і власні інтереси у глобальному суперництві з Китаєм. Це дуже серйозно. Це дійсно така глобальна не війна, але конкуренція. Частково ця війна велась руками, конкуренція велась руками Росії. Китай використовував Росію як інструмент. Те, що ми спостерігаємо зараз, це дуже інтенсивна торгівля, дуже інтенсивні переговори між Китаєм, Європою, Сполученими Штатами стосовно того, як знайти такий модус оперенді з Китаєм, щоб Китай принаймні не використовував Росію для вирішення силових питань. Не виключено, що не тільки в Україні відбувається таке от протистояння, не виключено, що Росія в інтересах Китаю діє і в інших регіонах, наприклад, в Африці. Тому переговори дуже інтенсивні. Наскільки вони будуть результативні? Ну, ми подивимось представництво Китаю, якщо воно буде високим, без присутності Росії, на мою думку, це буде означати, що Китай готовий до серйозних компромісів. Пане Олексію, в документі, який було прийнято, закон, да, про допомогу, там чітко вказано, і напевно, що це вперше так в такому офіційному документі,
документі такого рівня вказано слово «перемога», да, «перемога України», щоб забезпечити перемогу України. З іншого боку, багато фахівців, дипломатів кажуть, що взагалі не тільки у Вашингтону, а взагалі у Західної коаліції чи у Західного блоку немає взагалі бачення кінця війни і бачення цієї перемоги. Що ви про це думаєте? Чи вони, західні наші партнери, можуть погодитися на українське бачення перемоги, або в них буде все ж таки якась своя така паліативна ідея? У мене особисто таке враження, що наш варіант перемоги, як ми його бачимо, повне звільнення території в конституційних рамках території 91-го року, який узгоджено зі всіма країнами, включаючи Росію. Мені здається, Росія не розірвала ті договори, де вказана територія України. От мені здається, що все ж таки в нашому розумінні вони не дуже в це вірять. Так би мовити, вони дають гроші, тому що іншого варіанту перемоги він також не сформулювався. Тобто можу сказати, що вони не дуже вірять в те, як ми бачимо перемогу, але нічого альтернативно пропонувати ще не готові. Єдина точка зору, яка більш-менш консолідована, є така, ну, значна кількість наших партнерів серед, ну, середовищі наших партнерів, людей, які вважають, що варіант Кісінджера, ну, коли нагадаю, що це малось на увазі, прийняти Україну у Захід частинами, як колись Німеччину. От таке бачення іноді вважається, що це буде перемога України, що Україна стане членом Європейського Союзу в рамках контрольованої території, можливо, навіть членом НАТО, але це менш вірогідно, можливо, там інші механізми. А з іншими, але буде війна припинена, і з тимчасово окупованими територіями буде там додаткові процедури. Є таке бачення, що це може бути перемогою. Але це не є таким мейнстрімом, який би можна було сказати, що нас до цього змушують. Ні. Можна тільки сказати, що є різні думки. Є, наприклад, така думка, що цей пакет допомоги, який зараз Сполучені Штати виділили, його мають адміністрація використати для того, щоб переконати не тільки Україну, а також Ізраїль і Тайвань не прагнути, як вони говорять, прихильники такої думки, не прагнути недосяжної перемоги і сконцентруватись на досяжному мирі, перемоги в рамках певного компромісу. Ну, але це жодним чином не є мейнстрімом. Просто те вікно можливості, яке для нас відкрилось, воно приблизно має параметри часу, зрозуміло, наскільки це може бути, але що там, який край цього вікна і коли воно зачиниться, зараз, мені здається, ні в кого немає ясності і ясного бачення. Пане Олексію, хочу запитати трішечки про зміст цього вікна, про яке ми зараз ведемо розмову. На ваш погляд, упродовж дії цього вікна Україна може розраховувати на набагато більшу, скажімо, якість озброєнь, технологій і всього такого іншого, що можуть і мають надати нам Сполучені Штати? Якщо зазирнути трошки назад, з тієї допомоги, от американська, ну, про американську більше зрозуміло, про європейську менше, ну, американці і європейці до цього дня надали нам приблизно там 40-45 мільярдів кожна інституція саме військової допомоги, тобто зброї і всього, що пов'язано з війною. Зараз ще 50 мільярдів з боку Сполучених Штатів. От з попередніх пакетів 30 мільярдів пішло на нове виробництво американських компаній. От з цих 45 це нове виробництво 30. Контракти ще не всі вичерпані, але вони ще працюють. З цієї нової допомоги, ну, просто щоб оцінити масштаб, про що йде мова. Якщо бюджет закупівлі озброєнь Пентагону на цей рік, ну, фінансовий рік, який зараз обговорюється, там, скажімо, 300 мільярдів.
Це закупівлі. От закупівлі, які передбачені цим пакетом для України, Ізраїлю і Тайваню, це 60 мільярдів. І це додатково. Ну, тобто на чверть додаткових від поточних закупівлі, чверть ще додатково дається на нове озброєння. І, в принципі, основна частина цієї допомоги, сама допомога проходить там складні маршрути, щось береться зі складів, але на склади вже поступає нове, а так це вже не будуть. Основна частина взагалі от цієї нової, якщо говорити за розподілом, от те, що зараз виділено, основне піде, основна маса піде в оборонну промисловість, ну, 2/3 на нове виробництво. Основне буде з цього об'єму це патріоти, ракети патріоти і ракети на заміну атаксів. Це Precision Strike Missile, PRSM, ну, ми ще трошки не звикли, атакси вже не будуть використовуватись. Ми будемо отримувати атакси. Я думаю, що, ну, якщо дивитись на цей об'єм, далі вже трошки йде боєприпас, а насправді значно менше за сумами, та це великі об'єми, але суми там менше. Я б сказав так, що найменш боєприпаси це буде найменш сучасна частина того, що ми будемо отримувати. Я не виключаю, що навіть атакуси, які ми будемо отримувати, частина це буде вже і випробування нових цих американських ракет. Ми просто не будемо цього знати. Вони ж запускаються так само. І що там запускається, ми цього не будемо знавати. Але можна говорити про те, що боєприпаси це буде найменш технологічна частина того, що ми отримуємо. От можна сказати, це рівень патріотів нових. Патріот ПАК-3 – це, от, скажімо, основний технологічний рівень того, що передбачено цим новим пакетом допомоги, основний об'єм. Ну, ми знаємо, що ці тактичні ракети «Атакумс», вони ж є у Польщі, вони є в Румунії, в деяких інших країнах, скажімо. То, на ваш погляд, чи могла б бути така історія, щоб ми могли отримати ці американські ракети, але від європейських країн під гарантії, щоб вони потім пізніше їм постачатимуть, наприклад? Чи це з серії, так би мовити, егоїзму західного? Ну, те, що ви сказали, це, в принципі, так воно і є. Це одна частина постачання. Те, що от коли ми говоримо про допомогу, там складний рух. Що потребує, ну, основна частина нове виробництво. Нове виробництво є на поповнення американських запасів. Американські запаси йдуть на поповнення європейських. І ця система логістики, от такі свопи, вони постійно відбуваються. І, в принципі, були повідомлення, що ще до того, як де-факто цей пакет допомоги був затверджений, європейські склади, які були порожніми після вичерпання попередньої допомоги, вони вже почали наповнюватись для постачань Україні. Що конкретно, в якій пропорції це буде відбуватись, щось проходити там через Польщу або безпосередньо просто через територію або через збройні сили Польщі, напевно, значна кількість буде проходити от таким складним шляхом, щось нам дає Польща. Польща щось отримує. Ну, тут мова йде про... Є системи, які потрібні прямо зараз, щоб не потрібно було навчатись, вже готова, вже працює. Це все ще є у наших союзників більш старе. Більш нове вони будуть отримувати, але я думаю, і ми будемо отримувати частково більш нове. Хоча в цілому треба сказати, що все ж таки основну перемогу несе сучасна зброя, але масова зброя. Це не одиничні зразки дивозброї нам принесуть цю перемогу, а велика кількість сучасної, але не такої вже авангардної зброї.